Назустріч літу. Це перша виставка у будинку художника від початку карантину. Востаннє виставки відбувалися тут у березні 2020 року. Після оцього карантину, після тої холодної весни, хотілося тепла, хотілося, щоб виставка несла радість, тепло, сонце, якусь кольорову гаму, веселішу було. І зараз ці дощі теж трошки надоїли, хоча вони для природи дуже корисні, але хотілося якогось свята, після, тим більше такий перерив великий. В експозиції три роботи художника Костянтина Гудими. Це портрет натурниці та два пейзажі. Використовує олійні фарби та акрил. Художник надає перевагу яскравим кольорам та емоційній складовій картини. Цей етюд був написаний під час пленеру у Мегії. Я був з групою моїх друзів-художників, ми виїжджаємо на пленери. І це я малював, ми їздили в Мегію. От, і цей етюд був написаний з натури, там така заводь, річка, і з натури був написаний. Чіткі лінії та сплетіння візерунку – це робота миколаївської художниці Світлани Чубанової «Обійми». Виконана картина лінерами та акварелью. Мисткиня намалювала її у 2020 році. Це неосимволізм, а для мене про що? Це про відчуття. От вона називається «Обійми». І там немає нічого конкретного, але коли ти дивишся, ти бачиш ті обійми, і ти бачиш цей настрій, коли тебе обіймають, і тобі від цього тепло, затишно, там намальовані так фончиком яблучка, і ти цей відчуваєш запах, може. Ну це про щось дуже приємне, це про відчуття, коли Всесвіт тебе обіймає. Прийшла подивитися роботи художників Дар'я Боровик. Дівчина і сама займається мистецтвом. Каже, прийшла на виставку за натхненням. В експозиції представлені картини її вчителів та наставників. Мені сподобались роботи Іваницького. У нього є робота акварелью. Я теж працюю акварелью, і це дуже цікаво. Кольорова гамма в нього більш-менш спокійна і абстрактна. В його роботах є абстрактні деталі, незважаючи на те, що це акварель. На виставці переважає графіка, олійний та акварельний живопис. Захід триватиме до кінця червня. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.